Сталося це в ніч проти 1 травня, оприлюднили інформацію вчора. Заступник директора зоопарку Юрій Кириченко розповідає, на камерах відеоспостереження видно. Собаки на території з'явилися о 4-й ранку. Охоронці помітили та сповістили керівництво о 6-й годині. Визвали поліцію. Поліція зафіксувала факт гибелі животних. Викликали поліцію. Поліція зафіксувала факт загибелі тварин. І нашими співробітниками ветеринарної служби були запрошені співробітники міської ветеринарної служби, які були присутні на розтині загиблих тварин. І лікарі підтвердили факт насильницької смерті від собак. Факт насильницької смерті від собак. Альпак миколаївському зоосаду передали в 2013 році зі львівського зоопарку «Лімпопо». Збиток для миколаївського комунального підприємства склав 180 тисяч гривень. Дуже красиве і декоративне животне. Дуже красива декоративна тварина, дуже така яскрава і помітна. Було б дуже цікаво за ними спостерігати, але ось тепер, може, десь в іншому місці. Наскільки вони рідкісні, ну, можна, не буду нічого говорити. Зайдіть на сайт купити таку тварину, дізнайтеся, скільки вона коштує. Миколаївський зоопарк звернувся із претензією до Одеського агентства безпеки «Центр», яке займається охороною комунального підприємства. Вимагають відшкодування збитків. Позицію фірми нам розповіла прес-секретар Наталя Просатій. Значительно того, що то, що стосується наших охоронців. Річ іде про те, що щодо того, що стосується наших охоронців, мова йде про те, що вони були повністю компетентні в своїй роботі і дотримувались регламенту роботи, тобто все необхідне, обходи та відеоспостереження і все, що включає їх функціональні обов'язки, були дотримані повною мірою. Функціональні обов'язки були соблюдені в повній мірі. Щодо відшкодування, представниця агентства безпеки запевнила, діятимуть згідно з законом. Річ іде про те, що на даний момент ми проводимо внутрішнє розслідування всіх причин. Йдеться про те, що на цей момент ми проводимо внутрішнє розслідування всіх причин того, що сталося. І щодо зміцнення об'єкта, при підписанні договору надавали рекомендації, наскільки вони були дотримані чи ні. Саме крізь такі дірки у паркані на територію зоопарку і забігла зграя собак. Після того, що сталося, їх почали закривати підручними засобами. Ми надалі слідкуватимемо за ситуацією. Валентина Гурова, Олександр Пан, телевізійні новини Миколаївщини.